Подолали 30 кілометрів до 30-ї річниці Незалежності України. На Дніпропетровщині відбувся велопробіг, учасники якого проїхали від Обухівки до Миколаївки і назад. Як все пройшло, бачила і знімальна група «Відкритого». На залізному коні та з гарним настроєм 14-річний мешканець Обухівки Владислав Лиходій прийшов на старт велопробігу, аби разом з іншими учасниками подолати 30-кілометрову дистанцію. Хлопець розповідає, він скаут і не міг втратити шанс провести час із користю. По-перше, це спорт, тому що підкріплювати своє здоров'я потрібно. А по-друге, це зустрітися з друзями, яких давно не бачив, та гарно провести время. На центральній площі в Обухівці зібралися зо 20 людей зі своїми двохколісними конями. Після п'ятихвилинного інструктажу з техніки безпеки велосипедисти вирушили колоною на Миколаївку. Протяжність велопробігу – 30 кілометрів. Це відстань від села Обухівка до Миколаївки і назад. Велопробіг «Дружби» ініціювала адміністрація Обухівської громади. Організатори кажуть, у такому форматі заходи з нагоди річниці Незалежності у селі проходять вперше. Головна мета велопробігу – це об'єднати всіх, хто має велосипед в Обухівці, і долучитися до такого проєкту, як «Спорт для всіх». Це по-перше. По-друге, ми приурочуємо цей велопробіг до 30-річчя Незалежності України. Обухівська територіальна громада з'явилася на мапі регіону у 2020 році. Населення – понад 15 тисяч мешканців. Нещодавно до громади долучилася ще й Миколаївка. Інфраструктура населеного пункту не бачила ремонту з радянських часів, розповідає обухівський селищний голова Василь Гесь. Тому в планах відбудова та розвиток цього села. Ми хочемо ударити велопробігом по бездорожжю. У нас немає дороги між селищами Обухівка і Миколаївка. Сьогодні ви побачите цю дорогу. Половину дороги ми побудували в прошлому році, 6 кілометрів в асфальті. Залишилося ще 5 кілометрів в асфальті. Змучені, але щасливі. Учасники велопробігу фінішували на центральній площі Миколаївки. Із задоволенням діляться враженнями. Отлично для молоді, то, що потрібно взяти, проїхатися. Хороша погода, хороша компанія. Все отлично. Треба почаще таке організовувати, щоб хоча б хоч як-то молоді витягувати з домів, тому що зараз всі вдома сидять. Ми їхали по полям, там було дуже гарно, соняшники, ліс, поле з однієї сторони, з другої, потім знову ліс. Але були проміжки дороги, не асфальтовані, можна сказати, на якій були і виямки, і вивезене каміння, по якому нам треба було їхати. У Миколаївці учасники велопробігу трохи перепочили, розвернули своїх двоколісних і рушили назад, туди, звідки стартували. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».